Як ми і обіцяли, парад Миколайчиків усе не завершиться, тому що в нас є ще одні надзвичайно цікаві та важливі гості, яких ми запросили у нашу ранкову студію. А хто це, вам скаже Тудор. Роксолана Новак, талановитий дизайнер і автор ідеї «Мода заради життя», а також Наталія Інцо, організатор, вед-ательє, людина з великим серцем і організаторськими здібностями, яка це все призвела до реалізації проєкту, який називається «Мода заради життя». І про це дівчата нам зможуть розповісти, про ідею Роксолану. Ідея виникла ще в 2013 році. Ми зустрілися з Наталією, філіжаночкою кави, не пам'ятаю, чи це був ранок, чи це був обід. І поспілкувавшись, ми вирішили, а чому б не зробити таку подію, яка несе в собі якусь мету, оскільки в мене життя пов'язане з модою вже 9 років нашому бренду виповнилося. І через призму своєї діяльності мені хочеться доносити до людей не тільки моду, мистецтво, естетику, а щоб це щось було глибше, щоб там була якась суть. І якщо і отак виникла ідея проєкту, щоб через моду, через свою діяльність зробити такий не просто фешн-захід, як ми звикли до цього, так, а щоб мета була благородною і хорошою. Ось так. Ну, цього року у нас вже це третій благодійний показ. Як саме здійснювалася благодійна мета за допомогою цього показу? Можливо, є наші глядачі, які ніколи раніше не чули про цей захід. Розкажіть, будь ласка, як все відбувається? Роксолана Новак, розказуйте. Благодійна мета здійснювалася таким чином. Ми роздавали запрошення, люди приходили, і скільки вони вважали за потрібне, стільки вони могли по мірі своїх сил допомогти кинути в скриньку чи купити лот. Лоти ми обирали цього року 17, у нас 17 грудня 17-го року, на 17-ту годину були всі запрошені гості, і 17 лотів ми підготували. Неспроста 7,1 – це 8, символ безкінечності, нам хотілося, щоб це добро було вічним і безкінечним. Ось, лоти обиралися відомі люди Закарпаття, творчі люди Закарпаття. Щось цікаве ми намагалися обрати для того, щоб людина хотіла придбати саме цей чи інший лот. Всі кошти з лотів ми в загальну скриньку відправили, і це буде повністю сьогодні, власне, ми передаємо бабусі хлопчика всю загальну суму. Маленького Сашка, Симчик, здається, прізвище, так, у якого проблеми зі слухом і так, з мовою. Здається, що він потребує дуже термінової операції, тому що до 5 років формується апарат дитини мовний, і вже після 5 років ця операція не буде потрібна, тому у нас залишається невеликий час. Йому зараз 4 роки і 6 місяців. Так. Тому в нас залишилось зовсім мало часу. У них з 30 тисяч доларів зібрано 15, і залишилось 15. Нам приємно, що ми змогли допомогти якоюсь частинкою себе, і залучили до цього заходу і різних партнерів, які нам допомагали. Всі люди, які працювали в цьому заході, вони працювали абсолютно благодійно. Ведучі, власне, Тудор, і різні інші люди, гості, моделі, так само працювали всі безкоштовно. А кому допомагали коштами минулого року? Минулого року, якщо ви знаєте, у Роксолани маленька дитина, і у мене маленька дитина, тому ми 2 роки випали. Два роки цей проект не відбувався. У 2014 році відбувався цей проект. Просто ми вважали це не зовсім коректним, коли йде АТО, якось якимось чином
гуляти, святкувати, розумієте? Ну, тобто кошти ми спрямовували по мірі своїх можливостей трошечки на інше. Цього року ми вирішили, що варто це відновити і відчули в собі сили для цього обоє, тому що для самі розумієте, щоб це організувати достойно на високому рівні, а в нас по-іншому не виходить, ми по-іншому не знаємо. Це треба дуже багато сил і енергії. І ми з Наталкою вирішили, що цього року буде, і це буде у нас системою. Угу. Ось. От якраз, Наташа, я хочу тебе запитати, тому що ти організатор всього дійства була, тобто самого і показу, і як це все виглядало, і декорації, і весь стиль, організація цього всього. Ну, скажи мені, наскільки ти задоволена результатом? Я завжди не задоволена. Та, це такий перфекціонізм. Але в першу чергу хотілося подякувати всім тим людям, з якими я працюю в своїй сфері, які змогли долучитися. Роксолана казала, всі безкоштовно працювали, всі цьому приділили досить багато часу, починаючи від моїх менеджерів, організаторів, а потім хлопців, які нам забезпечили професійний звук, професійне світло, професійну сцену, екран. Наші декоратори, які по можливості своїх можливостей все, що було на складах, вигребли, привезли. І дуже багато партнерів, які допомагали. Ну, це класно, коли на такий проект задіюється там більше 50, де в нас більше, ніж 50 людей було задіяно. Хтось відмовляв чи ні? Ні, ніхто не відмовляє. Чесно кажучи, наприклад, хто знає, в якій сфері я працюю, і коли на цьому заході побачили, що з кількох різних організацій були задіяні люди, можливо, здивувався, як це можливо. Але я думаю, що якщо організатор вміє, він це вміє правильно організувати і зробити так, щоб було. Ну, можливо, якісь недоліки, які ми можемо озвучити на ваш погляд, щоб ви хочете озвучити, Тодор? Ні, я хочу почути, можливо, ну які зауваження, як можна було зробити краще, на ваш погляд? Ну завжди можна зробити щось краще. Просто треба взяти і зробити. Всі легко завжди говорять, та я би зробила, би ми би зробили. Ну, візьміть і зробіть. Ми зробили так, ми задоволені тою сумою, яку зібрали на лікування хлопця, це перш за все. І коли вчора Роксолана розмовляла з мамою, мама сказала, ого, мені ще одною сумою ніхто так не допомагав. Тобі ж в нас є ще мета. Так як у нас залишилося досить мало часу, і ще обзвонити тих людей, які отримали запрошення на цей показ, але з певних обставин не змогли його відвідати, можливо, вони ще долучаться. Тому я думаю, що ми ще якимось чином до нового року допоможемо. Чи прослідковуєте певні зміни у ставленні людей до благодійності, як не до якоїсь власної реклами, як не до якоїсь власного самопіару, а саме вони сприймають благодійність дійсно ось в такому чистому вигляді, як вона є? Чи змінюється якось ставлення людей, чи йдуть вони на контакт, чи охоче погоджуються брати участь у різних таких благодійних заходах? Ну, із тих, хто з нами працював на цьому третьому благодійному показі, ні в кого не було запитання, що мені з цього буде, де буде мій логотип, а де про мене скажуть і т.д. Тобі ж ми, якби, ну, я думаю, всі нормальні люди, всі розуміють. Ми дуже багато працюємо для того, щоб отримати щось, але потрібно і віддавати для того, щоб потім знову отримати. Це є нормально, це є закономірність життя, і люди це мусять розуміти. Я думаю, більшість людей, які творчі, які працюють в цій сфері, вони це розуміють. І ще я би хотіла сказати про людей, які надали лоти, тому що завдяки і організатору, і завдяки фешн, як казала Роксолані, завдяки тим людям, які дали лоти, тобто така от сума хороша і назбиралася. Тобто цим людям великий уклін, велике спасибі, тому що вони будуть це виробляти або власними руками, або будуть малювати, або будуть відшивати. Тобто це такі є і матеріальні, і нематеріальні лоти. Які можна пощупити, які ні. Я знаю навіть, що ви також взяли участь в аукціоні і придбали собі декілька лотів. Один я придбала. Один, але який? Так, просто як ти його продавав, там неможливо було, але я його передарую. Ага. Цей лот був придбаний з тою, щоб подарувати його, ага. Тому що я знаю, що є людина, яка це хоче. Ми не будемо казати, що за лот. Я думаю, Тодор, це ранковий ефір. Це ранковий ефір. Але я здивувався, що у нас є майстри, які виготовляють такі прекрасні речі. Ну, що у нас мати на увазі. Багато хендмейду було ця представлено. Ця дизайнер, вона з Івано-Франківська родом, але ага. В неї бренд в Лос-Анджелесі, до речі. Тому це мега крута особистість, мега талановитий дизайнер. Я впевнена, що це... Ми про нижню білизну говоримо. Так, вже заінтригували наших глядачів, вони вже, напевно, купу голові варіантів перебрали. Так, ми просто відкрили всі карти. У мене, чесно кажучи, було ще одне організаційне запитання. За скільки часу
часу ви підготували це шоу? Ой, скільки краще. Часу пішло на це шоу? Ну просто щоб люди знали, що це велика кропітка робота, але вам вдалося акумулювати всі сили, і мені здається, що досить швидко. Ну, як не тобі має бути відомо, що скільки часу потребує любий захід для того, щоб його організувати, прописати, дотошно зробити, щоб не було ніяких заминок, щоб вчасно включився екран, погасло світло. Тобі ж ти знаєш, що це був заклад, а це не була сцена, чи це не був якийсь спешл, ну, кімната, якась, боже, я не знаю, якийсь виставковий центр, де можна це все реалізувати. Це було зроблено в ресторані. Будувалися спеціальні стінки, щоб не було видно апаратури, щоб не було видно звукорежисерів, музикантів, щоб для моделей був подіум, по якому вони можуть пройтися. Взагалі, нормою такі заходи мають готуватися мінімум півроку. Тобто ти півроку вбахуєш свої сили, сили своїх людей і всіх задійних для того, щоб зробити. Це ми організували за 3 тижні. Ну, є результат? Є результат, так. Да. Спасибі, Роксолана, я не поїхала на лижах кататися. Але це того вартувало. Тобто, коли я відчуваю якусь відповідальність, я можу пожертвувати там своїм власним відпочинком, який був запланований за 8 місяців, на те, щоб не поїхати, а для того, щоб ми це могли зробити і докрутити так, щоб потім не могли сказати, от вони там прокололися, от там прокололися. Ще однією родзинкою заходу був вихід, де ви теж брали участь. Відомі жінки Закарпаття представляли останню колекцію Роксолани Новак. І от я в залі відчув, що ну просто всі були вражені, що абсолютно різні жінки за віком, абсолютно різні жінки за статусом, за діяльністю, вони з'явилися всі на сцені, і можна було сказати, що ось вони, це найкращі жінки Закарпаття. Як виникла ця ідея? По-перше, це не моя колекція, це салон Норка. Ну, мається на увазі, ну, ми розділяємо, так? Є бренд Роксолана Новак, це весільні вечірні сукні. Так. Хутро – це зовсім інше, так? Там є дизайн-студія МВ, вони це все виготовляють. Ось. Стосовно цього фінішного такого показу сюрпризу, як це взагалі народилося, ця ідея, я давно щось таке планувала. Якщо слідкуєте за моєю діяльністю і творчістю, у мене завжди кожного року перед Новий рік з'являється якийсь такий проект, який показує жінок. Можливо, з різних сфер діяльності. Минулого року це були обрані. Це був проект «Обрані», це був фотопроект «Мами з доньками». І наша Наталочка Золота теж у ньому приймала участь і розкішно виглядала в такій смарагдовій сукні. Тобі ж ти тепер хочеш сказати, що я тепер не розкішно виглядаю. А ти тепер виглядаєш я знаю, що рано. Дівчата, у нас 7 хвилин лишається. Ось, ми залучили різних жінок, і справді із різних сфер діяльності, різних за віком, але це всі знані, відомі жінки Закарпаття. І мені хотілося показати, що незалежно від політичних поглядів, від якихось, можливо, релігійних віросповідань і тому подібного, ми можемо об'єднатися і зробити це разом, тому що одна людина може мало, а коли ми об'єднуємося, у нас набагато більший посил, і ми можемо показати, що беріть з нас приклад, долучайтеся. Чим нас більше, тим ми можемо більше зробити. І от саме оце ми хотіли висвітлити. Чи є вже плани на наступний рік? Чи поки ви хочете віддихатися ще від цих планів, які вже вдалося втілити в життя? А можливо, вже плануєте показ наступного року і, можливо, вже навіть обрали, для якої конкретно цілі будете збирати після кошти? Після лиж лише, я так розумію. Я з 3 років катаюсь на лижах, і Наталка так само. Я з 2,5. Так, ну вибачте. Ну, я вам скажу так, що можна такі заходи робити, і взагалі публіці, кому за 30, на жаль, в Ужгороді немає куди ходити, а в жінок є красиві сукні, мужчини є шикарні костюми. І я думаю, що якщо це правильно обдумати і правильно підготуватися, і заради когось, якоїсь дитини, людини, можливо, комусь треба допомогти. Таким чином можна допомагати, чому ні? Можна робити і фешн-покази, можна робити якісь, не знаю, вечірки, хай воно буде. Заради чогось допомога комусь. Ну, це є нормально.
я стараюся до всіх донести, тому що чули дуже багато. От ви зробили там шоу, щоб назбирати, щоб допомогти. Да, людям це потрібно, і це є нормально. І до цього треба звикнути, що тільки таким чином можна, ну і не тільки таким, іншим чином можна якби допомагати людям. І з якої сфери діяльності людина не є? Якби ми були медиками, чи юристами, чи кимось іншим, ми би допомагали через призму своєї діяльності. Тобто і це є нормально. Кожен, незалежно від професії, може це робити. Да, але ж таки, якщо він буде знати, скільки на це часу йде, не знаю. Ну, взагалі плануємо, я думаю, що на весну. Ага, ще раз. Навіть... Ну, це 18-й рік, це наступний рік. Не очікуючи новорічних свят, вже навесні. Я думаю, що це буде весні. Навесні. Нам насправді хочеться побажати тільки, щоб усі ваші плани, вони завжди досягли своєї мети, і щоб пані Наталя все-таки в якийсь момент сіла і сказала, так, це був досконалий захід, все, я ним задоволена на 1000%. Мені буде 80, я так скажу, це буде добре. А ми вас запросимо в нашу ранкову студію, і ви скажете це не тільки на все Закарпаття, а на увесь світ. Ми дякуємо нашим чудовим чарівним гостям за те, що завітали до нас у нашу ранкову студію і розповіли про третій благодійний показ «Мода заради життя». А саме у нас в студії були Роксолана Новак і Наталія Єнцо. Ми вам дякуємо, дівчата. З Миколайчиком вас. З Миколайчиком нас. Ось нам йоду принесли. Зокрема, Тудору. Ми дякуємо вам, бажаємо вам наснаги у вашій справі і щоб Миколай завжди приносив вам тільки приємні подарунки. Хай вони краще будуть все-таки не матеріальними, а якимись такими для душі, для серця. Отож, такого самого бажаємо і вам. Не прощаємося з вами, а тільки поступаємося місцю музичному кліпу.